З 2020 року впроваджується індикативна, тобто мінімальна собівартість контрактного навчання у вищих навчальних закладах. Директор департаменту освіти і науки Хмельницької ОДА Олег Фасоля пояснив, що це за нововведення. Урядом України було прийнято постанову про індикативну ціну, і вона говорить про те, що з цього року вартість контрактника не може бути меншою за вартість навчання студента на бюджетній формі навчання. Це ціна, яка є таким, скажімо, індикатором для того, щоб формувати на основі її ціни для заплату за навчання на певних спеціальностях. Індикативна вартість навчання не може перевищувати 3 середніх зарплат людей у регіоні, додає Олег Фасоля. По різних вузах може бути різне зростання в залежності від того, який вуз, яку виставляв вартість навчання за контрактом. У Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії не відбулося зростання вартості навчання через те, що в них і до того вартість контрактної форми відповідала собівартості, роз'яснює ректорка академії Інна Шурубура. У нас, якщо подивитися на весь спектр, то ця індикативна ціна лише стосується магістратура менеджмент. Єдине, в нас більше спеціальностей, які є, це гуманітарні спеціальності, це педагогічні спеціальності. На сьогодні ці педагогічні спеціальності, вони не входять в цю індикативну ціну. Ректор Хмельницького університету управління та права Олег Омельчук каже, що у них також не піднялась вартість навчання. У нас в університеті є 3 спеціальності, які підпадають під індикативну вартість. Це право, це фінанси, банківська справа та страхування, менеджмент. Вона нас і так попередні роки становила ту суму, яка на сьогоднішній день поглинається індикативною вартістю. Ректор додає, що вбачає позитив у впровадженні такого розрахунку вартості навчання. Це дає можливість конкурувати з іншими вищими навчальними закладами на належному рівні. Олег Фасоля пояснив, що у вартість навчання контрактника входить оплата праці викладачів, методичних та технічних матеріалів та комунальні послуги. Склалася така тенденція в Україні, що вищі навчальні заклади формують вартість на навчання контрактників, яка є значно нижчою, ніж вартість навчання студентів, які навчаються за бюджетним замовленням. Це призводить до того, що частину витрат навчання контрактників здійснюють за рахунок тих коштів, які передбачені бюджетами там державним чи відповідно обласним. Вищі навчальні заклади свідомо намагаються зменшити вартість навчання шляхом залучення викладачів нижчої кваліфікації, бо їм треба менше платити. І це призводить до зниження якості навчання. Таку ціну встановлюють для спеціальностей, які є найбільш популярними серед випускників. Їх 38. У 2020 році мінімальна вартість навчання за контрактом складатиме 60% від держфінансування на одного студента вишу. У 2021-му – 70%, а у 2022-му – 80%, додає Олег Фасоля. Це стосується тих спеціальностей, які не мають достатньої кількості вільних вакансій на ринку праці. Це спеціальності, перш за все, право. Це економічні спеціальності, це спеціальності менеджмент. На ті спеціальності, які є вкрай затребуваними на ринку праці, на цей момент вартість індикативного навчання не поширюється. Катерина Шевчук, Віктор Кривий, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.